Доброго дня! Я Софія Мазаренко, інструктор в Києві Фітнесі. Сьогодні ми поговоримо про дієти, оскільки вони неефективні і не корисні для нашого тіла. Існує дуже багато рецептів, які обіцяють вам швидко похудати. Та це зовсім не так. Жирова клітина містить в собі токсини. І коли вона розщеплюється, токсини заходять в нашу кров. Через це виникає слабкість, нудота, погане самопочуття. Тому потрібно харчуватися часто і маленькими порціями. Взагалі не харчуватися погано для нашого здоров'я. Через це в організмі виникає стрес, і ви тільки поправляєтеся. Тому здорове харчування і спорт. Надіюся, моя порада буде для вас корисною. До зустрічі! Па-па!